щоб бійців Червоної армії не чіпати. Скільки воювали УПА? УПА МКВД. І стріляли і в українців, і в Червону армію, будучи заградотрядами, женучи людей на вірну смерть від кулі фашистів. Так от, УПА фактично була союзною Червоної армії. І цьому є підтвердження, цьому є документи. Давайте нарешті зробимо одну єдину річ. Справедливість історична повинна бути... Увага! Вона не тільки з НКВД воювала, вона і з фашистами воювала, захищаючи Україну.